Хтось рятується від спеки, попиваючи прохолодні напої, хтось ласує морозивом, а хтось ховається у затінку. Але якщо ти володар кудлатої шерсті, то у спеку тобі буде важко. В Тернополі стартувала акція «Воду тваринам». Долучаються до неї небайдужі тернополяни. Зоозахисники, волонтери та усі бажаючі об'єдналися, щоб запустити всеукраїнський флешмоб «Воду тваринам». Флешмоб, власне, «Воду тваринам» запустився 13 червня цього року. Цей флешмоб на всеукраїнському рівні відбувався вперше цього року. Але я особисто і мої друзі, знайомі дуже часто з власної ініціативи, власне, в літню спеку виносять ємності, посудинки і мисочки з водою для тварин, тому що ми розуміємо, що в спеку важко всім, але люди можуть собі якось дати раду, а в той час як тварини не завжди мають можливість знайти десь воду, і для них це виснажлива спека фактично є випробуванням і інколи може коштувати навіть життя. Крім того, до акції активно долучаються і заклади громадського харчування. Є і такі, які підтримують челендж декілька років поспіль. Звичайно, чули і багато бачили таких флешмобів, які зараз досить поширені в Інстаграмі, на сторінках у Фейсбуці. Звичайно, нашому закладу вже 4 роки, і протягом цих 4 років ми постійно ставимо водичку і собачкам, і котикам, і навіть птахам. Так, досить часто. Буквально у нас навіть є постійні гості, які приводять своїх собачок саме до нас. Таких великих, кудлатеньких і, звичайно, малесеньких. Цей флешмоб триватиме весь спекотний період, тож беріть посудини, прохолодну воду і гайда рятувати тварин від спеки.